Мир вам! Сьогодні 6 грудня 2020 року. Бог подарував мені гарний, сонячний, прохолодний день. Я дякую Богу за Його милість до мене і мої роздуми про зібрання. Неділя – день спочинку, день світла і тиші, день молитов, розваги, день скріплення душі. В неділю ми в родину збираємось одну, співаємо Творцеві пісні, хвалу святу. В неділю, день Господній, зміцниться в нас душа, щоб краще ми сповняли побожні діла. Хвала Отцеві в небі і Синові Його, і Духові Святому за радість дня цього. У мене радісний день, недільний, і в нашому краї ми можемо збиратися разом. І Христос сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Бог дав нам недільний день. І в усі часи, чи то в суботу, чи то в неділю, чи в якийсь інший день християни старалися зібратися, йшли в дім молитви, в церкву. Що сьогодні зробимо ми? Вчора я з другом говорив, і він каже, в нас не дозволяють збиратися. Нема такої можливості. Я дякую Богу, що в нас можливість є. Я виростав в Радянському Союзі, і там був час, коли не дозволяли збиратися. І коли не дозволяли, віруючі все ж таки старались іти помолитися разом. Навіть в лісі доводилось робити зібрання, чи в інших місцях. Але шукали, щоб зібратися разом. Чи в нас є бажання сьогодні збиратися, чи ні? Коли в деяких місцях сказали, що не можна збиратися, дехто, можливо, і зрадів. О, не треба йти, можна вдома відпочити. Що робиш ти сьогодні в день недільний? Ти йдеш, ти підеш в зібрання? Чи ти сам по собі? Коли збиралися, навіть трудні часи, в Дії апостолів написано, Петра забрали і хотіли вбити, але церква зібралася і молилася. Коли Христос вознісся, учні пішли, зайшли в кімнату, молились, шукали Господа. Вони були разом. Сьогодні ти з ким разом? Чи ти сам один? Давайте будемо збиратися, підбадьорювати один одного, благословляти один одного. Час короткий. Ми всі чекаємо, що скоро прийде Господь. А поки ми на дорозі, будемо разом шукати можливості бути разом. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня. Нехай Господь благословить кожного. Миру, благословіння. Нехай цей недільний день буде благословінням для вас. Всього вам найкращого. Збирайтесь разом, прославляйте Господа. Боже, всім благословіння.